Пам'ятаєте підказки в школі біля дошки? Вони не завжди були правильними, правда ж? Так от сьогодні неправильну підказку отримав і президент Зеленський. На конференції, присвяченій земельній реформі, президент розповідав про те, хто зможе продавати та купувати сільськогосподарські землі в Україні. А коли він нагадав залу, в яких країнах ще немає ринку землі, стався цікавий діалог. І наостанок, список країн, ви це прекрасно знаєте, де немає ринку землі всім відомо. Це Північна Корея, Таджикистан, Венесуела, Куба, Конго, Україна. Вітаю. Ізраїль, добре. А тепер невеликий лідбез від вокщек для президента. В Ізраїлі більшість земель, 93%, справді належить державі разом із сільськогосподарськими ділянками. І це наслідок того, що держава практично не продає землю. А от ще 7% землі в Ізраїлі – приватні. Її можуть купувати як іноземці, так і місцеві інвестори. Іншими словами, люди в Ізраїлі вільно розпоряджаються своєю власністю. На відміну від України.